Миколай, ну, трохи відпускаю. То куди ти кажеш? Алло, сюдою і тако. Люди, все біля Верховної Ради зараз. Дмитрий Гутман, послухаємо. Против там Порошенка, будь ласка, против безкарності, будь ласка, але ні проти жидів, ні проти молдаван, ні проти є ще п'ятий канал здесь. Шини. Здравствуйте. Я хочу вам подякувати персонально за те, що ви гнали Олешку. Так гарненько. Дякую. Мені не вийшло тоді приїхати до вас. Но дякую вам, тому що я готова його вирізати на мілкі частини. Дякую. Скажіть, будь ласка, ви були тут сьогодні, коли були ці сутички? Була, але нічого не можу сказати. Скажіть, а оце шини, це люди туди, так? Оце... Я, да, розкажіть. Скажу. Ні, я ж путаюся. Я сама ще не можу переварити, тому що я прийшла, тут була провокація Каплина. Каплин призвав своїх пенсіонерів, цих міліцейських, які прийшли вроде как голосувати, щоб їм добавили пенсію. Їх було достатньо багато. В 11 часов, коли я подошла, він їх з флагом увел і на площаді відвернулася, от як зараз, в одне місце. Тут було три кучки шин. І от ті космонавти тут же, я навіть не поняла, в чому діло, вибіжали і почали хватати эти шини. Народ почав забирати назад. От, і почали суточки. А шини були тут під ратою? А як вони от зараз там опинилися? Так оці ж космонавти почали... це, я поняла, це вони їх туди перекинули, так. Да, і побили хлопців. Скажіть, а були якісь поранені? Були да, які... поранені я бачу, там шість, дуже багато шість, скорих шість, зараз. Шість, кажуть, чи чотири, чи шість, я не знаю точно. А, ще скажіть, будь ласка, от я вдома дивилась стрім, я чула постріли. Це щось... Или петарды взорвались. Щось, якісь постріли були. Да, щось взорвалось, я не знаю, що це. Ну, може коктейлі були? Дякую, дякую. Зараз підійду. Такий кордон поліції стоїть. Під радою зараз така кількість шин. Що я так розумію? Ті шини, які вони забрали. А де вони взяли коктейлі молоді?
Янченко бачу. Можно я натянуть перчатки, то я стрим веду. О, все, спасибо, спасибо. Кількість людей тут достатня. Я не знаю, чи це кияни, чи це люди з регіонів. Ой, Наташ, привіт, да, привіт. А тут сейчас будет интересно, сейчас будет, если не дадут суток, чтобы привет. Да, привет, привет, да, я стрим веду как раз, да, привет, тоже хорошо пришла, да? Ну вот, вот, как бы, да, сейчас будем смотреть. Наташа, скажи, пожалуйста, люди сбитые есть, вот были тут? Ну, есть, но мы тут знаем. С побитыми головами он доходит. Что тут разбито его? Тут есть уже. Кто у кого тут разбито было уже? Уже у кого скорую, кого задержали, по-моему, уже Ивана. Мальта уже Ивана забрали. Ивана задержали? Ну не Ивана, брата его. А, брат. Потому что он утримывал Верхов. Ну, забрали. Брата его. Какой-то, я неизвестно, где он сейчас. Наташа, скажи, это правда, что вот эти суточки спровоцировали вот люди Каплина, которые пришли? Ну, вообще-то, ну, аж, ну, да. Они полчаса постояли, а потом ушли. Мы идем перекрывать Крещатик. Вот из-за этого. Не перекрывайте, Крещатик перекрывать. Ну, мы сказали, где мы перекрывать Крещатик. Сейчас очень много скорых. Смотрю. Оля, хочу показати вам поранених зараз людей. Люди, я зараз виключу стрім, тому що фото хочу зробити, вибачте.